Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 24 грудня середи. Сьогодні у випуску. Заступник голови обласної ради Валерій Толбатов звільнився за власним бажанням. Підсумки року. Секретар міськради і депутати оцінили свою роботу. Світові стандарти в українських реаліях. На Сумщині відкрили ферму європейського зразка. Звільнився за власним бажанням. Заступник голови обласної ради Валерій Толбатов виніс на сесію питання щодо свого звільнення з посади. Зазначив, таке рішення прийняв добровільно і попросив депутатів його підтримати. Валерій Толбатов не розповів, чому саме прийняв рішення про складання повноважень, але зазначив, воно повністю добровільне, щире та вже погоджене з головою обласної ради. Звертаюсь до вас, шановні колеги. Щоб підтримати саме те, що я хочу. Це мій вибір, ніхто мене не давив, ніхто мене не заставляв. Я хочу подякувати вас всіх, хто протягом цього часу довіру мені висказував. Хочу підтримати і громадськість, яка підтримала мою кандидатуру, коли ми розглядали питання в лютому, в складний час. І вони підтримали всіх вас, і у нас був забезпечений спокій, мир, нікого тут не наклоняли, нікого не били, і це, перш за все, заслуга вас і вашого виваженого рішення і вашої мудрої поведінки. Депутати проголосували за відставку лише з другої спроби – 52 голоси «за». Валерій Толбатов займав посаду заступника голови Сумської обласної ради з 2009 року. До того, як відправити у відставку заступника голови облради, депутати внесли зміни до бюджету. Програму соціально-економічного розвитку та ще низки програм. Також заслухали звіти щодо стану агропромислового комплексу та галузі освіти. Про це дивіться завтра. Секретар міськради Тетяна Гончаренко разом з депутатами різних фракцій за одним столом оцінювали власну роботу за поточний рік та обговорювали не лише здобутки і поразки, а й протистояння політичних сил. Новообрана міська влада працює вже 7 місяців. По завершенню поточного року звітують, що вдалося зробити. Міська рада ставила одне таке глобальне завдання. Я особисто, як секретар міської ради, ставила перед собою також одне єдине завдання. Це не допустити розколу депутатського корпусу і не допустити розколу нашої сумської спільноти. І це завдання було в цілому виконано. Сьогодні депутати працюють в депутатських комісіях, депутати працюють в межах сесійних засідань, приймаються рішення. Серед досягнень – внутрішні двори та дороги, серед нереалізованого – нові тролейбуси. Втім, запевняють, над цим та іншим працюють. У Сумській міській раді кредиторської заборгованості залишилось біля 15 мільйонів на оцю хвилину. Але я маю впевненість і знаю, про що я говорю. До кінця року вся кредиторка буде закрита. Але без ложки дьогтю не обійшлося. Напередодні депутатська група ЄС «Європейські Суми» зібрала конференцію, де звинуватила владу у порушенні прав місцевого самоврядування. Мені неприємно те, що дійсно на сьогоднішній день група чи фракція «Європейські Суми», і я це можу офіційно заявити, що вони дійсно заважають працювати. Працювати не лише тільки Сумській міській раді, вони заважають працювати міському голові. Саме групу Анатолія Жука більшість депутатів міської ради звинувачує у постійному зриві сесій та небажанні працювати разом. Мовляв, коли обранці знаходять спільну мову всупереч політичним амбіціям, ця група залишається осторонь і заважає повноцінно працювати. Політика політикою, а господарська діяльність господарською діяльністю являється. Тому я б хотів би і бажав би, щоб всі депутати Сумської міської ради задумались, залишилось цієї каденції не дуже багато, у ці складні часи треба не
воювати, а працювати на наших сумчан. В умовах такої сильної кризи економічної, соціальної, в умовах війни сьогодні недопустимо сваритися в депутатському корпусі. Треба навпаки працювати злагоджено, працювати на користь нашої громади. Чи знайдуть депутати спільну мову, покаже наступна сесія. Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ. Світові стандарти в українських реаліях. На Сумщині відкрили ферму європейського зразка. З підігрівом, масажем та дискотекою корів доїть у Конотопському районі. Ще рік тому тут була застаріла ферма. Зараз на її місці модернізований корівник на 200 голів, а поруч – новозбудований доїльний зал. Сьогодні ми побудували таку, ну, першу чергу, таку красиву ферму. Знаєте, кажеться, що це красиво для наших очей. Ні, це повага до коровки, до тієї живої істоти, яка дає нам молочко. А молочко – це життя. На довгоочікуване відкриття до Тернівки завітали і обласні посадовці. До новенької ферми заходять першими. Ми вітаємо нас всіх з цим святковим днем. Напередодні нового, наступаючого 2015 року. Господарю цих угідь – підприємство «Вітчизна». 9 місяців роботи, майже 20 мільйонів власних та інвесторських коштів і ферма європейського зразка готова до роботи. Маленька Європа тут – це дійсно. Тобто конкурувати на рівних можна і навіть у державі, яка зараз, на жаль, перебуває в стані війни. Час, коли йде військова агресія на сході України, наші підприємці знаходять можливість розвивати виробництво. Особливо це важливо дуже для села. Оскільки, ви знаєте, в селі буде робота, тоді в селі буде люди, будуть школи, в селі буде тоді життя. Саме заради цього в такий нелегкий час у Вітчизні наважилися на відродження. Зробити так, щоб комфортно було робити і дояркам тут, і комфортно було тут коровам. Тому бачите, що там тут свіже повітря, тут багато світла, тут світла, багато світла, тут тепло. У доярок у полу там отоплення, вони ходять, їм взагалі не холодно, тому тут робота комфортна. Перший день роботи тернівських доярок за новеньким обладнанням починається з приємного. Дівчатка, ну, добре, дякую. Це вам за ваш труд. Нравиться вам тут? Так. Друге діло? Так. Да. А от для корів тут підготували справжній курорт. Їх не тримають на прив'язі, у них тут спільний кормовий стіл за сучасними раціонами та навіть масажер, яким користуються за власним бажанням. А головне – доять їх під музичний супровід. Коровка краще дає молоко, якщо сказати просто. У нас дуже системний підхід, корівки заходять в один і той же час в зал, чують одні ж ті самі звуки, і в їх, знаєте, на рівні підсвідомості хочеться нам дати молоко. Не почули музику, обіжаються і не дають. У володіннях Вітчизни два молочнотоварних господарства, ще одна ферма у Шпотівці. Там за таким же принципом утримують більше тисячі корів. Господарство Вітчизна сьогодні за рік очікує близько 7 тисяч літрів молока на корову. Так, це одне питання, і те, що на перспективу десь до 2 тисяч корів, це, мабуть, результат тієї роботи. Інвестори, які вірять в Україну, вірять в сільське господарство, вірять в те, що Україна – це та країна, яка в галузі тваринництва має саме кращу перспективу. У Вітчизні сподіваються, що впроваджені інновації дозволять не лише збільшити поголів'я худоби, а й мати куди більші надої екстра-класу. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Правоохоронці помірялися силами у волейболі. В першості «Динамо» взяли участь 24 команди. Хто виборов титул найсильнішого, знають наші репортери. Фізкультурно-спортивне товариство «Динамо» у цьому році святкує своє 90-річчя. Цій даті, а також Дню міліції, присвячена першість волейболу. Стосунки між собою команди з'ясовували протягом кількох днів. В останній, заключний день турніру відбулися вирішальні ігри, які визначили чемпіона та призерів змагань. Так, у матчі за третє місце команда обласної прокуратури поступилася міліціонерам шостки. Тут
турнір пройшов замечательно, мені дуже понравилось, команди боролись. В принципі, сили рівні, ну, хтось більше грає, хтось менше. Ну, старались всі, зайняли третє місце. Наступними на паркет виходять претенденти на золоті нагороди. Протистояння прикордонників і команди СБУ завершуються на користь останніх. Переможці зізнаються, легкою прогулянкою турнір для них не став. Соперники серйозні, особливо четвертьфінал був тяжкий з МВС, полуфінал і фінал як-то дались легше. Ну, цю перемогу ми посвящаємо сьогодні 45 років нашому бувшому начальнику Альфи Аніщенко Олександру Григорійовичу, який погиб 5 мая. Ця перемога посвящається йому. Під час церемонії нагородження командам вручають кубки і грамоти. Ви знаєте, і служба, і спорт поряд, тому що хто є прекрасним спортсменом, той добре і воює, і служить. Тому нам завжди приємно проводити ці змагання, зустрічаємося зі своїми колегами. І як разом несемо службу, так і виборюємо призові місця на змаганнях. Я хотів би кожного із присутніх на сьогоднішніх змаганнях привітати, дійсно побажати, щоб наступний рік більш був, як скажуть, відверто мажорнішим, щоб на спортивних змаганнях все було чесно, все було відверто і, саме головне, без травм. Тоді ми будемо і на першості «Динамо» в масштабах України виглядати на належному рівні. З Новим роком! Після волейбольного динамівська родина провела ще один турнір з міні-футболу. Його присвятили пам'яті загиблого у зоні АТО майора міліції Олександра Ткаченка. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість, як завжди, моя колега Яніна Стоєн. Згодом гороскоп. Дякую, що з нами. Ми завжди поруч.